Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею. Міла. А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Провенор Форте біля ліжка. Міла. Про щось там здогадується. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. О, далі про те, що у Симоньян цілий сімейний підряд. Адже чоловік боброїдки Тегранки Осаян теж вислужується перед Путіним. І за рівнем божевільної маячні, яку продукує, може конкурувати з дружиною. Превентивні удари по базам в Польщі. В Польщі точно. І в Румунії, куди доставляються ці вооруження, удари ми нанесемо. В одному з розслідувань йшлося про те, що 77 мільйонів рублів на рік Маргариті Симоньян перераховують як художній керівниці програми «Міжнародна пілорама», яку веде якраз її благовірний Тегранки Осаян. У родинних статках двох пропагандистів та рівні їх спільної теледурні розібралась Яна Вовк. Телеведуча й режисер Маргарита і Тигран, Симоньян і Кео Саян. У цієї солодкої парочки багато спільного, навіть якщо не брати до уваги трьох дітей. Головне, їх об'єднують політичні погляди. Плазування перед Путіним, готовність брехати і відпрацьовувати заялоджену методичку Кремля. Та куди там? Здається, вони самі докладають рук до її створення. Братья мои, они, может быть, снова станут после того, как мы победим, и будем их лечить. Мы будем в этом помогать. Мочить людоєдів столько, скільки ви від нас цього потребуєте. Роблять це не через якісь там ідеали, а банально через нагороди та рублі. Я працюю всю життя на государство, і я государством обласкана, слава Богу. Ласка диктатора вимірюється жирними посадами і серйозними сумами з багатьма нулями. Так, фабрика зомбування Russia Today, якою завідує Симоньян, лише торік отримала від Кремля 27 мільярдів рублів. Можна і забути про зарплату, хоча і вона нічого собі. За брехню у стилі «кров з вух» Маргарита лише за годину отримує 30 тисяч дерев'яних. Звичайному російському двірнику, щоб заробити такі гроші, потрібно гнути спину місяць. Такими статками Симоньян не поспішала ділитися з Тиграном. Роками жила з ним без штампу в паспорті. Мені не потрібно виходити заміж. Ніколи ти офіційно не замужем, ти розпоряджаєшся всім, чим хочеш сама. Але Росія почала оте, що вони називають словом із трьох літер, а ми – війною. І пара таки побралася. Мабуть, бобриїдка вирішила перестрахуватися. Совпадіння? Да, совпадіння. Тигран теж вислужується. Веде своє бездарне шоу «Пилорама» і отримує за кожен випуск по 4,5 мільйони рублів. Відбілюючи злочини Кремля, пропагандист типу жартує. Але у Кео Саяна такий гумор, що не сміється навіть Петросян. Як по-естонськи «малыш» – «мудила». Ще один спільний продукт подружжя, крім уже згаданих трьох дітей – фільм з пафосною назвою «Кримський міст». Сценарій написала Симоньян, а режисером став її Кео Саян. Сімейка поклала в кишені чи не половину бюджету стрічки, а це 46 мільйонів рублів. От би Маргоші про ці циферки розказати, а не розповідати казки про начебто мільярдні перегляди. Англоязычные наши проекты 14 миллиардов, почти 14 миллиардов просмотров. Куди ж витрачають на крові зароблене? Адже в Європу не поїдеш, на пристойних курортах теж не чекають. Тому парочка обрала Сочі. Пропагандисти збудували собі віллу. Там три поверхи, є ліфт та з десяток гардеробних для суконь Симоньян. До речі, від ворожих західних брендів. Вартість одного такого вбрання – близько $2000. Це ж хорошо. Це ж прекрасно. Вартість вілли журналісти оцінили в 300 мільйонів рублів. Але є й нерухомість ближче до Москви. У елітному котеджному селищі Княже Озеро. Земельки акула пропаганди теж прикупила. Подейкують не аби де, а у підмосковній Венеції.
Я чоловік плана. А Кеосаян тоді людина шику. Для нього навіть автівка – це показник статусу. Тигран їздив на Роллс-Ройсі, кабріолеті Мерседес, Кадилаку. Також у автопарку телевізійної родини виявилося одразу два повнопривідних мінівени Мерседес. А ще позашляховики Audi Q8 і Toyota Land Cruiser 200. Навіщо стільки? – запитаєте ви. Адже на той світ це все не забереш. Але пропагандистів це не хвилює. Як і те, що щодоби через війну помирають сотні людей. Бо для Кеосаяна та Симоньян це ще один день, прожитий у розкоші при російському диктаторі на троні.